Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах. Зараз буду розігрівати ще супчик. Але ж це, ну так, на два рази і кастрюлька маленька. Раніше там могли на пару-тройку днів. Працює каса, освітлення та найголовніші холодильники, морозильники, щоб забезпечити зберігання товару в магазині, щоб нічого не зіпсувалося. У нас проводиться політика дорогої електроенергії, дорогого бензину. Це нонсенс. Електрика за графіком, температурні рекорди липня і підвищений попит на акумулятори та інвертори – прилади, які перетворюють струм і забезпечують енергоживлення під час відключень. Щоб уникнути псування їжі під час спеки і знеструмлень, жителям області радять не варити страви на тиждень, а на день, зробити запас сухих продуктів, класти пляшки з льодом в холодильник. Які варіанти альтернативного енергоживлення шукають жителі Кіровоградщини і як уникнути харчових отруєнь – у спеціальному репортажі «Суспільного». Генератори запускають по 10 годин щодня, щоб цей магазин у Кропивницькому працював під час відключення електрики. Вони забезпечують 60% потреб магазину в електриці, розповідає адміністраторка Євгенія Фулга. Працює каса, освітлення та найголовніші холодильники, морозильники, щоб забезпечити зберігання товару в магазині, щоб нічого не зіпсувалося. Графіки відключення електрики в Кіровоградській області ввели у травні після масованих обстрілів і пошкодження енергосистеми України російською армією. За даними речниці підприємства «Кіровоградобленерго» Олени Данільченко, протягом доби у графіках відбуваються зміни в залежності від споживання електроенергії в регіоні і ситуації в країні внаслідок російських обстрілів. Два нема, два є, то буває через 4 години. Ну, в принципі, підлаштовуємось. Кропивничанка Тетяна Дріч через відключення електрики цьогоріч відмовилась від заморожування фруктів. Прийдеться, мабуть, якесь варення готувати, консервувати більше. Картошка, абрикоси, сметана, далі морозильні вареники, голубці, що тут ще, креветки. Через відключення електроенергії змінив режим харчування і закупівлі продуктів кропивничанин Руслан Смірнов. Нині, каже, його родина готує менше, щоб не зіпсувалось. Зараз буду розігрівати ще супчик, але ж це, ну так, на два рази і кастрюлька маленька. Раніше там могли на пару-тройку днів. Відключення у нас 2 години через 2, але буває так, що збиваються ці графіки, відключають раніше. У холодильнику їжа має зберігатися при температурі не вище 4 градусів тепла. Під час знеструмлення її можна підтримувати за допомогою льоду, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Навіть якщо на полиці холодильника покласти заморожені ті самі пляшки із льодом, вони також будуть тримати температуру. Молоко, йогурти, будь-які молочні продукти, сметана, ці такі швидкопсувні продукти, як м'ясні вироби, можуть бути різні вироби, як м'ясо приготоване, як кубасні вироби так само. Будь-які тортові кекси з кремами, продукти, вони без холодильного температурного режиму, без холодильника не повинні зовсім зберігатися, тому що завжди є ризик псування. Щоб уникнути харчових отруєнь, радить не готувати страви на запас. Це такі продукти, як консерви, це ті самі сухі продукти, це ті самі крупи, горіхи, які можна використовувати або сухі сніданки і готувати більше легкі страви, овочеві страви. Відсторонитися і не готувати в такий час майонез, блюда, соусами, які торти ті самі, які можуть бути часто причиною для розмноження і середовищем для розмноження мікроорганізмів. Пояснює, якщо людина з'їсть зіпсовану їжу, симптоми отруєння в залежності від збудника інфекції можуть з'явитися як через годину, так і через 7 діб. Це може бути тошнота, це може бути блювання, це може бути діарея. Потрібно звертатися до медичних закладів. Говорить, зростання кількості харчових отруєнь в області через відключення електрики немає. Середня кількість від 10 до 14 до 15 випадків гастроентероколітів, тобто кишкових інфекцій, іде в області за один тиждень.
Щоб у холодильнику трималась температура, рекомендує його на час знеструмлення не відкривати або робити це якомога рідше, речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко. І за такого режиму роботи до 4 годин холодильна камера зберігає свою температуру зберігання харчових продуктів, і морозильна камера до 48 годин при повній загрузці також температуру мінусову зберігає. Цього тижня в області зафіксували 3 температурні рекорди і найспекотніший день цього літа. 11 липня цього року був зафіксований температурний рекорд 37,5 градусів за період спостережень з 1945 по сьогоднішній день. Минулий рекорд цього дня становить 36,8 градусів і спостерігався він у 1996 році. На ринку кропивничанин Геннадій Семенов шукає обладнання, щоб мати електрику вдома під час знеструмлень. Щоб холодильник тягнув і світло, щоб було. І ще акумулятор 1015. А що робити? Попит на таке обладнання почався з червня. За місяць з майже 30 інверторів залишився один, розповідає продавець Олег Ситнік. Заявлені 2 кВт справжній кВт. Ніхто не думав, що буде взагалі попит ажіотаж. До відключень взагалі попиту не було. Іноді, може, раз на тиждень спитають, раз на місяць куплять. Як тільки почались відключення світла, одразу і почався попит. Для чого використовують інвертор, пояснює доцент кафедри Центрально-Українського технічного університету Іван Савеленко. Акумуляторна батарея – це вона видає постійний струм напругою там 12, 24, 48 і так далі, з кроком 12 вольт. А ми в мережі споживаємо 220 вольт. От інвертор він перетворює оці постійний струм в 220 вольт, до якого до виходу вже з інвертором ми підключаємо вже наші власне побутові прилади в квартирах. Пояснює, інвертори є різної потужності і двох типів. Наприклад, холодильники. Якщо холодильник буде працювати, там стоїть двигун, і він буде працювати від інвертора, який не видається, несе ідеальну форму напруги, то відповідно холодильник може згоріти. До прикладу, такий інвертор для холодильника не підійде, каже продавець Олег Ситнік. Вистачить на освітлення, під'єднати телевізор, подивитись телевізор. Якщо взяти оцей інвертор і акумулятори ще. Ну, акумулятор новий, то не менше 3000. Я пенсіонер, звісно, накладно, дуже накладно. А куди дінеться зимою, якщо нас предупреждають зарані, що готовтесь до зими. От ми й готовимося. Інвертори з акумуляторами є аварійними системами живлення і розраховані на короткочасні відключення електрики, пояснив Іван Савеленко. Дивіться, в чому проблема, яка буде потім у нас усіх, всі будуть мати цю проблему, тому що система заряджається від мережі. Вона має певний час для заряду. Вони, як правило, всі ці системи мають термін заряду значно більший, ніж 2 години. А тепер дивіться, ми включили обладнання, розрядили акумулятори. Наступні 2 години він підзаряджається до якоїсь величини, а далі що? А далі ви вже його не можете використовувати 2 години, тому що він не дозарядиться. Використання генераторів під час знеструмлень – це витрати магазину. Як це вплине на ціни, поки не знає, каже адміністраторка. Наша компанія старається за счет цього ціни не підвищувати, але це вже залежить від постачальників, які роблять ці продукти, і як вони його будуть нам доставляти. Відключення електрики призведуть до підвищення цін, зокрема на продукти, прилади енергоживлення і пальне, вважає науковець Інституту світової економіки Всеволод Степанюк. Проблеми зі світлом, вони прямо впливають на інфляцію в Україні. Торгові мережі, в тому числі, вони вимушені часто користуватися альтернативними джерелами енергії. Генератори. Така електроенергія коштує в рази дорожче, ніж електроенергія із звичайної електричної мережі. Здорожчання може пройти по всій цепочці – від виробника до торговельної мережі. Вважає, вплинути на ріст цін може влада. Наприклад, зменшити акциз на пальне, на той же дизель, на той же бензин, для того, щоб було легше людям заправляти ними не тільки автівки, але і генератори для електроенергії. Потрібно зменшити ціни на газ. На жаль, у нас проводиться політика дорогої електроенергії, дорогого бензину. Це нонсенс, бо це енергетика – це базовий фундамент для любої економіки в сьогоднішньому світі.
Говорить, підвищення цін варто очікувати восени. Наскільки прогнозувати складно. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне, Кропивницький.